Родом я зі Львова, з самого Львова, з Західної України. В село приїхала 18 років тому. Ну, зазвичай це був звичайний ранок. Ми прокинулися зранку, зробили сніданок і вімкнули телевізор. І ми зрозуміли, що війна. Вже тоді пізніше почали дзвінки родичів, друзів, знайомих. Ну, війна. Ми так це сприйняли, знаєте, як? Якось навіть ще не серйозно, ще не усвідомлювали, наскільки це масштабно. Коли вже прийшла я на роботу, вже почала збиратися тероборона, ти почав бігати, там щось організовувати, вже хлопці почали збиратись. Тільки тоді ти зрозумів, що це справді вже щось таке, якесь вторгнення. От. Але навіть і в той момент було настільки багато інформації і роботи, що ти не придавав значення, що ти от вже є на території, де ведуться воєнні дії. Ви знаєте, ми перед 24 числом дуже часто, то я працюю, до мене ходять діти, підлітки, різна вікова категорія, і ця тема багато обговорювалася серед молоді. І ми так, знаєте, всі не вірили, що це буде, всі, навіть і я, хоча ми обговорювали, як себе вести, якщо почнуться воєнні дії, що може бути взагалі. І перше, коли діти, ну, якщо віримо чи не віримо, бо вони до мене звертаються так, по-доброму. От, що ви, як ви це бачите? Я зразу їм сказала, діти, ми маємо бути готові, що зникне інтернет, що зникне світло, що не буде газу. От, оце ми маємо бути готові. Тобто ми проводили такі бесіди, як підготуватись до цього колапсу, як вам сказати, що не буде в нас звиклих умов існування, що обмеження будуть. Але все одно в душі не вірилося, ми готувалися, але не знали до чого, зовсім не усвідомлювали. Так, всю окупацію ми були тут, хоча дійсно я могла виїхати до Львова, мала куди, і родичів, і транспорт у нас є. Але так склалося, що залишились ми, і я вам скажу, не було страшно. Не було страшно, було багато завдань, які ти ставив перед собою. Перше завдання – це було вижити. Зі мною залишалися в моєму будинку двоє діток, 14 і 11 років. Поруч дві бабусі, і ще пару таких сусідок, і три собаки. І ми розуміли, що бо в нас такий хутор, там, де я живу, ми не можемо їх покинути, бо ті старі люди, вони дуже тішаться, що ми тут, що от ми хоч чимсь поможемо. Якщо зникло світло, вони хоча б мали до кого прийти, зарядити той телефон, тому що в нас є генератор, ми запасні спальним. Ми так, знаєте, згуртувалися всі, і навіть не було думки кудись їхати. У нас такий був супротив свій внутрішній, що ми вистоїмо, разом ми все здолаємо. Хоча ми не розуміли, чи це буде тиждень, місяць, чи це буде півроку. Але навіть думки не було їхати. Страшно не було. Була задача це розтопити дровима, це здобути електроенергію, обігріти будинок, всіх нагодувати, щоб їжі вистачило. Не було коли думати про страх. Просто. Знаєте, ми дуже зраділи, коли ми зрозуміли, що поруч з нами, ось тут, недалеко, за городами наші. І так, з одної сторони городів тут росіяни, от їх, в принципі, розділяло два поля, а з другої – наші. І так воно гріло душу, що ти от за плечима вже маєш підтримку. Оце було, ну, саме таке. І ми їм допоможемо, а вони нам, і от перемога буде наша. Це саме, що гріло душу.
Я вам скажу, дуже люди допомагали одне другому, на диво. Були дві бабусі, які їх залишили, ну як, просто родичі не приїхали, а люди, ну, не мали тих запасів, не готувався, що так надовго ти залишишся. І вони дуже переживали, що їм не буде що їсти. Але ми, так, в мене піч є в будинку, але ми давно не топили, ще як була чоловікова мама жива, то нам було страшно її розтопити. І ми до сусідки кажемо: бабу, ну будемо тоді в мене топити піч, бо в нас є, спечемо хліба, бо мука, дріжджі є, все-таки ми в селі трохи люди запасливі. А баба каже: так чого у тебе, он в баба Ніна, а ще з другої сторони інша, баба Ніна жива. Каже, у баби Ніни піч діюча, вона в ній часто пече хліб, тільки ми вже, каже, старі, ми стільки не намісимо. І ми так організувалися, в мене місили хліб, через тин передавали це тісто, у баби Ніни пекли, потім по хутору роздавали. Кожного дня бабусі переселилися в одну хату всі жити, бо там було дров'яне опалення. І кожного ранку, 8 ранку, вони розходились по будинкам своїм, порали своє господарство. І в 7 вечора ми всі зустрічались знов на дорозі, тому що вони йшли спати у цей один будинок. І таким чином ми знали, що всі живі-здорові. І було, ну, направду, носили одне другому їсти, в кого чого не було. Дуже люди одне другому допомагали. Була трошки проблема зі зв'язком, не всі могли додзвонитись, зідзвонитись, тому що, ну, війна. Але чим могли, всім ділились. Негативно, ніхто їх тут не чекав. Розумієте, як каже мій знайомий, тепер я знаю, що немає хороших русських. Якщо раніше до війни, то ми все думали, та, є там добрі, є погані, є люди, скрізь є різні. Зараз, знаєте, ті, що прийшли, мені байдуже, хотіли вони сидіти чи не хотіли, але ви прийшли. І ті, що підтримують чи не підтримують війну, але ж ви нічого не зробили, ті, що в Росії зараз сидять, щоб ці сюди не прийшли. Тому ви не всі. Хороших русських справді немає. І ніхто їх тут не чекав. В чому в мене родичі в Росії є? От, ми навіть не спілкуємося. Воно до того таке спілкування було натягнуте, хоча це двоюрідні, це не такі далекі. Якось так. Ну, у нас менталітети різні. У нас різні пріоритети в житті взагалі. Ми зовсім різні люди. Знаєте, я особисто так. Я не можу за всіх розписуватися, тому що у людей коротка пам'ять. От дуже швидко всі забули цю окупацію, навіть те, що ділилися, і як добре гуртом вести в господарство, швидко це забувається. Але вже пройшовши, побувавши в цій ситуації, ти знаєш, як діяти. В мене звичка пекти хліб до сих пір. Тобто ми печемо хліб, в мене мука має бути з запасом. Ми завжди, ми взагалі живемо на хуторі, то ми стараємося продуктів з запасом закупляти. Бо літер олії в хаті, то це вже її немає. І люди, я дивлюсь, заготовок в цьому році робили більше. Більше скупляються, не дивлячись на ціни. Всі зараз готові до цього. Більше того, це вимкнення світла теж нас навчило і акумулятори закупити, і якісь енергозберігаючі речі. Багато хто опалення переробив собі. Я думаю, що люди готові. Навіть газові балони позаряджали. Ми, українці, ми все витримаємо. Ми дуже гнучкі до цього. І заради виживання ми багато що можемо придумати. Ми не ледачі. Мене дуже обурює, коли немає світла. Направду, життя зупиняється на той період. Це дуже складно. А ще в кого є сім'я? А ще якщо ти працюєш? Це вімкнення на пару годин, ти нічого не встигаєш. Це, повірте, в окупації більше встигала, бо я хоч на роботу не ходила. Тобто в мене було більше часу на хатню роботу. Зараз я цього не встигаю. Але росіяни нічого не доб'ються. А якби наша влада була трошки мудріша і хитріша, то я б дуже порадила не закопувати оці розпреділітелі, оце все робити. Воно нічого не дасть. Їх треба будувати зразу під землею, якщо вже робити, розгалужуючи оці станції. От.
А от в мене зараз на будинку є сонячні панелі. Ми ще їх купили до війни. Інтуїтивно, навіть не розуміючи, ну так нам захотілося бути незалежним. Ми їх поставили. Якби на кожному будинку кожного українця стояли сонячні панелі, то всі будинки вони не зруйнують. Ми би точно були енергонезалежні. Ну, я так це бачу, може, я мрійник якийсь. Єдине, що ціни зараз на ці сонячні панелі. Оце людям допомогти їх придбати. Ви знаєте, її 100% не буде ніколи. Якщо копнути історію, українці завжди борються. Маючи такого сусіда, ми не можемо бути впевнені, що от ми зараз перемогли і вона буде надовго. Так, да, перемога буде. Да, ми відвоюємо і Крим, і Донбас. Я вірю в це, що воно все повернеться в Україну. Але ми маємо готові бути завжди її відстоювати, цю перемогу. 100%, маючи, поки існує Росія так, як вона є, як імперія, поки вона не розпадеться, у нас не буде перемоги. А я думаю, що вона розпадеться. Я от вважаю, що от коли розпадеться, ми зможемо собі дати раду. Що хай наведуть перший лад у себе, а тоді десь ідуть. Ми їх не чекали ніхто. Ми самі здатні на своїй землі навести лад. Хай наведуть у себе лад, а тоді йдуть до нас. І не треба нам свої порядки впроваджувати, бо ще ми їх можемо навчити, як вести порядки. Нічого нового вони нам показати не можуть. Ми це вже пройшли. Ми вже бачили більше, як вони.